Є бізнес, а є мародерство. Віталій Кличко у своєму щоденному зверненні закликав антимонопольний комітет утрутитися у ситуацію зі зростанням цін на продукти. Подекуди харчі, на які найбільший попит, значно здорожчали, каже мер. Торгові мережі скористалися ажіотажем та необґрунтовано збільшили вартість товарів. Як міська влада, ми не маємо можливості контролювати ринкові ціни. Тому я хочу звернутися до антимонопольного комітету, обов'язково, будь ласка, зверніть увагу на цю проблему і потрібно втрутитись в ситуацію. А власників торговельних мереж хочу закликати, не піднімайте ціни необґрунтовано. Бізнес є бізнес, а є насправді мародерство. Сьогодні складно всім, і не треба наживатись на людях в такий складний час для країни.